Усесвітньо відома ісландська співачка Бьорк перевидасть 9 студійних альбомів на різнокольорових касетах, які вийдуть обмеженим тиражем. Про це повідомляється у твіттер співачки. У нас є для вас сюрприз. Ми неймовірно раді випустити лімітовану лінійку касет, наголошується у повідомленні. Ознайомитися з альбомами, їх кольоровою гамою, зробити попереднє замовлення цінителі музики можуть ще до офіційного виходу на одному з сайтів. Ціна однієї касети – 9 євро, а комплект з 9 альбомів коштує 70 євро. Офіційний старт продажів заявлений 26 квітня. От тільки на чому ж їх слухати?